Двохметровий паркан посеред вулиці Волошина – це огорожа для будівельного майданчика. Тут почнуть реконструкцію будівлі колишнього кінотеатру «Ужгород». Містяни здебільшого адекватно та з порозумінням відносяться до гармидеру у центрі міста. Я особисто на це не обурююся, оскільки тут будуть проводитися ремонти, це, я вважаю, обов'язково техніка безпеки, щоб на людей не падало щось зверху, якісь стройматеріали, і щоб людина не травмувалася. Ну це так чи інакше, це всі огорожі, це тимчасові. Так що я думаю, це правильно, це в рамках техніки безпеки. Це в нашому стилі, ви бачите, це культура називається, так що ви не зміните так швидко. То, що загородили, то добре, але такий вигляд я не знаю в самому центрі. Ну, якщо для нормального діла, то мусимо потерпіти. А як будівлі без обгородження? Будівля розміщена у історичній частині Ужгорода, тож містян турбує збереження архітектурної цілісності та, власне, що там буде. У 2012 році вони отримували містобудівні умови і обмеження щодо проведення реконструкції даного об'єкту під торгово-розважальний комплекс. Чи відомо, що там буде кінотеатр, чи не буде? Бо розважальний – це широке поняття. Дивіться, не можу сказати, бо в містобудівних умовах і обмеженнях в тому періоді були загальні також фрази, що сам проєкт я не бачив даного, бо на той момент не працював в управлінні архітектури. Обмежень таких немає щодо проведення ремонтних робіт на власній будівлі. Питання можуть бути тільки в погодженні самого проєктного рішення. От і бо це є центральна частина, історичний ареал міста, який знаходиться в охоронній зоні пам'ятки Замкової гори. Варто додати, будівля приватна. У профільному департаменті запевнили, дозвіл та документи у власників об'єкту впорядковані. У вулиці Волошина звернулися забудовники для встановлення тимчасового паркану для влаштування організації будівельних робіт. Договір підписаний з департаментом міської інфраструктури, площа будівельного майданчика 284 квадратних метра. Тобто вже є відповідні всі погодження і починаються роботи. Також, згідно з договором, одна з умов – приведення прилеглої території до належного стану. А ще зобов'язали забудовників огородити для захисту зелені насадження. Чи дотримуються обіцяного, то чи збережуть історичну спадщину міста, будемо стежити.